Засідання міськради тривало 3 години. Проанонсована земельна сесія розпочалась зі змін у порядку денному. Депутати запропонували розглянути питання про прийняття медичної субвенції із бюджету Вітовщини. Прийшла в комунальну собственность нашего города под названием городская больница номер 5. На комиссиях эти вопросы мы прошли, поэтому мы должны узаконить, получить государственную субвенцию. Фінансова підтримка із районного бюджету допоможе роботі лікарні номер 5. Із переходом до міської власності заклад обслуговуватиме понад 51 тисячу жителів із населених пунктів Вітовського району в тому числі. Народні обранці підкреслили, пропозицію необхідно терміново підтримати, тож з рішенням не затягували та прийняли проєкт майже одностайно. За 38 проти 0. Суперечки виникли довкола доцільності вирішення земельних питань за умов відсутності плану зонування міста, але після детального аналізу низку проєктів таки рекомендували до розгляду. Ця пропозиція була надана до постійної до земельної комісії депутатської, а також розглянута 6 березня на постійній комісії міської ради з питань прав людини, законності, власності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування. Відповідно до протоколу вищезазначеного засідання, дана пропозиція погоджена і рекомендована відповідним виконавчим органам до подальшої роботи. На засіданні сесії позапланово торкнулись питання сповільнення дорожнього руху на мосту через Південний Буг у зв'язку з ремонтними роботами. Відтепер комунальники більшу частину робіт виконуватимуть уночі під охороною патрульних поліцейських. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Проекта рішення СЗ.